Відтоді, коли я був тут востаннє, ще стався рух Міту. І так, це колись повинно було статися, але мені здається, що ця тема вже мертва. Спочатку ці історії були приголомшливі, я такий, що за довбані потвори? Там типи просто діставали члени і такі, диви на нього, диви! Блокували двері і дру**ли собі на штани. А потім градус потроху почав спадати. І десь через півроку ці історії звучали як розповіді про невдале побачення. Він запізнився на 10 хвилин, курка була холодна, мені здається, мене зґвалтували, кар'єра скінчена. А моє бачення не хочете почути? До сраки твоє бачення! В тебе є хуй з яйцями, ми не хочемо нічого чути! Усі ці хештеги «Вірте жінкам». Вірте жінкам, так? Щось не до кінця зрозуміло. Прям потрібно вірити усім жінкам? Кожної, бляха, жінці? А що до психопаток? Що до тих, хто ключем шкрябає твою машину і підпалює твої речі? Через те, що ти не відповів на повідомлення? Як щодо них? Може, треба вірити 88%, бо решта 12%? Божевільні, нахуй. Мені це співвідношення здається справедливим, а вам? Ні, зараз всі впадають в крайнощі. Все перетворилося від того, що жінок не слухали, на вірте жінкам завжди. І тепер люди такі, ти бачив ту історію? Ти читав? Таке неможливо вигадати. Мені хочеться сказати, ти дивилася «Зоряні війни»? Це ж хтось вигадав і зробив 15 частин їх. Люди вміють вигадувати маячню. Ти частина проблеми, пішов ти!